В ефірі студія «Репортер», я Тетяна Блайда. Вітаю вас. 24 березня в Музеї цікавої науки відбудеться сімейна вечірка «Як приборкати дракона». Організатори пропонують взяти участь у квесті «Останній дракон», подивитись на урок приборкання вогню, побачити шоу «Вогонь і лід» та стати учасником викторини з подарунками. Детальніше спитаємо у Кирила Усадчого, арт-директора Музею цікавої науки. Кирило, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас в студію. Кирило, давайте починати з вечірки сімейної. Давайте починати з вечірки. З тематики. «Як приборкати дракона» – це мультфільм такий є, так? Так, нещодавно от вийшла третя частина, і знаєте, ми ж з вами живемо в Одесі. Це якраз дуже хороший повід, привод зробити якийсь гарний такий івент для всього міста. Так, а чому саме цей мультфільм зараз тільки всього виходить, Зараз цікавого? Почнемо трошки раніше. Давайте. Справа в тому, що ми нещодавно придумали зробити таку тематичну вечірку в тематиці «Гаррі Поттера». Так. І ми зрозуміли, що саме це і треба людям. Тому що дуже багато фанатів цієї взагалі потеряни, як і книжок, фільмів, і там... І досі вони і досі, є, досі так? Є, да, дуже... Скільки років назад випущені ці книги? А я зараз вам точно скажу, в 97-му році, по-моєму, перша книжка так, була. Так, так. І люди просто, ми проводили теж там був і квест, і фотозон, і дуже-дуже багато насичена програма. І коли... Там була шляпа, яка казала, в який факультет ви направляєтесь, і поряд з 5-6-річними дітьми, 19-20-річні люди сідали і такі, да, все, да, зараз, я говорю, тільки би Гриффіндор, Гриффіндор. Ага, і капелюх їх перенаправляв по факультету. Да, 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 да. Так, ця вечірка вже відбулася, давайте про те, що тільки буде, 24 березня, нагадаю, як приборкати дракона. Тематика зрозуміла, формат, сімейна вечірка, це ви вигадали такий формат? Так. У нас є взагалі креативна група, у нас там троє людей. Так. От, і ми придумали цього Гаррі Поттера, і він спрацював. Взагалі, багато людей прийшло. Досить багато. Потім ви подивилися, як приборкати дракона, і придумали таку вечірку. Придумали його, ми подумали, що це може стати хорошим поводом для приходу до нас, тому що ми Family Fun, це ввели, це називається. У нас є декілька форматів вечірок, це Children Chill і Family Fun. От, і Family Fun це більше якраз для родини, Children Chill тільки для дітей. Ну, тобто батьки просто ходили і такі, мой ребенок грається. Вот. А тут зараз ми об'єднали, що діти зайняті і батьки зайняті. І вони можуть бути окремо зайняті, діти окремо, батьки окремо, і так само можуть робити щось разом. Як ви так вигадали, щоб всім було цікаво, батькам і дітям? Ну, ми дуже довго в цьому бізнесі. Так, я розумію. Десь так. Ми придумали його для того, щоб показати, що ми зараз трошки змінюємо цей формат. Нам 1 червня буде 5 років. І ми вирішили зробити таку вечірку і сказати, от дивіться, ми можемо ще так, а можемо ще так, а можемо ще трошки інакше. От, і таким чином ми хочемо сказати, що ми змінилися, і ті люди вже, які були в нас на наших якихось івентах, щоб вони приходили до нас знову. І вони розуміли, що ми здатні їм давати те, що вони хочуть. Так, дрес-код буде на вечірці? Звісно, в будь-якому випадку, як і на будь-якій іншій вечірці в стилі Family Fun, треба приходити в костюмах. Тобто, якщо ми говоримо про як приборкати дракона, то приходьте в костюмах вікінгів і будете мати знижку на вхід 50%. Це дуже зручно, по-моєму. На Гаррі Поттера ми спробували її зробити, то... Так і вийшло, там більше половини людей були в мантіях якихось, в шарфіках і всяких таких речах. Так, вот. Тобто потрібно знайти костюм вікінга і прийти до вас в Музей цікавої науки. І що там побачить людина? Давайте, родина, так? Давайте, можна приходити з дитиною, скільки років повинно бути дитині, аби її не було лячно, сумно і так далі. Ну, дивіться, головне, щоб дитина народилася, а потім вже можна її приводити до нас. Так. Ми вирішили зайняти повністю всіх. Там, немає вікових обмежень, навіть з маленькими. Якщо дитині там 3-4 роки, то зрозуміло, що ми можемо вже з нею працювати. 3-4 і так далі, поки, якщо вам 68 років, то ви можете так само прийти до нас. Так, і зі всією родиною можна приходити, мама, родиною, тата, я. Так. У нас є ряд знижок, які працюють. Там, якщо ви приходите батько, мама і дитина, то дитина заходить безкоштовно, наприклад. Так, і супер. Є ряд, є сайт min.od.ua, заходьте. Так, а тепер давайте за програмою пробуємося. Давайте за програмою. Квест «Останній дракон». Що це таке? Квест «Останній дракон». Це якраз квест, побудований по мотивам саме цього мультфільму. Діти будуть шукати драконів, яйця драконів, літати на драконах, приборкувати вогонь, тому що в них перед цим буде якраз урок з приборкання цього вогню. Це дуже насична програма. В кінці ми б'ємо
найголовнішого нашого антагоніста. От, в вигляді піньяти. І кожен зможе отримати свої цукерки, які він заробить якраз за час квесту. Так, я хочу ще детальніше про програму «Ігри вікінгів». У вас зазначено, що це таке? Так. Дивіться, існує така, взагалі, по вікінгам дуже цікава тематика. Тому що більшість людей трошки помиляються в своїх думках з приводу них, що вони ходили всі в цих якихось незрозумілих шлемах, в якихось рогами, таких. Так. Насправді ми трошки почитали і виявилося, що не так. Але ми будемо говорити про це, будемо трішки ламати цей стереотип і розкажемо правду. І вікінги, ми їх позиціонуємо як дуже веселий народ такий, знаєте. І будемо там змагатися силою, витривалістю, якимись інтелектуальними здібностями, що дуже важливо. Тим паче в музеї цікавої науки. Ми прям хочемо рухати це вперед. Так, і приборкання вогню – це, я так розумію, взагалі профіль музею цікавої науки. Так. Бо це буде якийсь фізично-хімічний дослід, так? Так, це в нас є формат, який називається Action Zone. Так. От, ці Action Zone, в нас їх є декілька. Є вогняні, є кріозони, є електричні, да? Action Zone ці. І ми будемо підпалювати собі ручки, будемо спалювати гроші, будемо так. Не говорити про те, що з вогнем гратися не можна, тому що в нас буде бігати людина, яка буде горіти. Але так. Все буде, ну, ми безпечно це все робимо. Ми дуже багато років цим займаємося. Тому ми можемо дозволити собі це показати. Так, за безпеку можна не переживати. Взагалі можна не переживати. Що вогонь і лід, ще розкажіть декілька слів. Ну, це воно не то, щоб воно особливо було в тематиці, але ми як така навчальний простір, ми не можемо, освітній простір, краще так. Тому ми не можемо не розказати про науку і сказати, чим насправді відлічається. Є декілька стихій, да, 4-5 з цим електричеством. Так от, вогонь. Лід. І, наприклад, коли ми побачимо, що є в нас вогняне торнадо, що, над чим його можна затушити, взагалі, як його можна побороти? І в нас для цього якраз є азот, який ми за допомогою якраз азотного вибуху ми можемо тушити от, якісь величезні вогняні торнадо. Так, ну, цьому... От, і в такому форматі це все буде відбуватися. Тобто так. Ми кажемо, от якщо ми зараз будемо спалювати, наприклад, ті ж самі гроші, як ми можемо за допомогою чогось холодного запобігти цьому всьому? Ага, так от можна цікаво будемо вивчати, перевіряти, хто сильніший, чесно кажучи. Чи вогонь, чи вода. Так. Кирило, ці досліди – це є профіль взагалі музею цікавої науки. І от я хотіла якраз поговорити от про нього, як про таке явище. Він єдиний такий, так, в нашому місті? В нашому місті, так. Такого більше немає. У вас особисто, ви вже 2 роки працюєте в цьому музеї, ви мені сказали, у вас є експонати, ну, які вам найбільше подобаються, бо ви їх вважаєте гордістю музею цікавої науки. Так, так. Так, цікаво, дуже цікаве питання. Мені його ніколи не задавали, треба зараз трошки подумати. Насправді, якщо ми говоримо до експонатів, ми зараз прийдемо. Так. Такого простору, такого великого простору, там, де би дітей і розважали, і навчали, і так. За допомогою розваг казали про те, що насправді наука може бути цікавою, і це то, що треба, тим паче зараз в 21-му сторіччі, якщо в нас все побудовано на технологіях, на науці і всякі такі речі. Вот. Так, у нас ще дуже міцна сфера розваг, і діти і звикли розважатися більше, ніж навчатися, можливо, в деяких випадках. Ну, в будь-якому випадку, так. Да. Так. І ми можемо сказати, розумієте, якщо ми просто розказувати дітям, ой, огонь – це плохо, нельзя його трогати, да? То це одна річ. А коли ми реально покажемо, чому не можна це робити, на нього можна дивитися, да? це добре, але він же небезпечний, небезпечний, і ми про це розкажемо. А як ми можемо говорити про те, що не можна сунути 2 пальці в розетку. Це і так зрозуміло, в принципі, але дитина не розуміє чому. А от тут ми показуємо катушку Тесли, яка б'є от своїми блискавками там, по 3000 вольт в 1 сантиметрі маленькому, і людина її чіпає. От, ми покажемо, що насправді це може бути небезпечно. Так, самі любили фізику, хімію, астрономію в школі? Так, ні, ненавидів, чесно кажучи. Сумно було на уроку? Нудно? Ну, цікаво? Так, да, звісно. Тому що це, мабуть, проблема освіти взагалі. В принципі. Так, от я хотіла до цього перейти, до проблеми освіти, чесно. Ви от у мене з язика зняли. Проблема освіти, чи часто до вас звертаються вчителі,
директори шкіл загальноосвітніх до музею цікавої науки, аби там провести урок, або якийсь дослід, або там ви, щоб прийшли там з якимось. Прям дуже добре, що ви нас питали. По-перше, для того, щоб провести щось в школі або десь, ми відкрили таку штуку, яка називається Energy Event від музею цікавої науки. Це якраз ми пропонуємо виїзні програми по школам, додому, взагалі на день народження, просто так, щоб вам не було сумно. От, це одна сфера. А інша, я являюсь розробником курсу інтерактивних лекцій, які називаються «Інтересна наука для дітей». Так. І ми починаємо працювати з групами там, від 5 років, це старші групи дитячих садків і так далі. Там, перші класи в школі. І далі є інтенсиви, які закінчуються там 11 класом. Просто ми займаємо повністю весь простір дітей, коли діти вже здатні навчатися. Ми розказуємо про фізику, хімію, біологію. І робимо це трішки в інакшій формі, не так, як це робиться в школі. Тому що ми включаємо туди ігрову анімацію, якщо ми кажемо про п'ятирічних дітей. Ми розуміємо, що п'ятирічні діти не можуть сидіти просто і годину слухати те, що ти йому будеш розказувати. Їм треба трошки рухатись, їм треба отримувати емоції. Попрацювавши з психологами, ми розуміємо, що дитина найкраще сприймає інформацію і запам'ятовує її, коли їй весело. І тому ми робимо так, щоб вона веселилася, і тут бах, їм одразу інформацію якусь дуже важливу. Декілька разів її повторили, і все. І там п'ятирічні діти нам дуже спокійно кажуть про те, що весь мир состоїть із молекул, молекули состоять із атомів, атоми із нейтронно-протонне ядра. От, так, далі, це далі, ви далі, в загальноосвітніх далі. Школах, садочках викладаєте це? Так, так? Да, в загальноосвітніх, в частних школах, як нас буде виходити. У нас є вже групи, з якими ми працюємо більше, ніж там, по півроку, і вже починає, ми думали, що ми не можемо отримувати такий швидкий фідбек в такі короткі проміжки часу. А зараз розуміємо, що через півроку воно вже приносить своє. Як вигадували таку програму, що було цікаво? А якраз за рахунок того, що я сидів і засинав на уроках фізики в школі. Так. І які у вас секрети, скажімо так, щоб це було весело? Тобто, якась розвага, так, якийсь аніматор? Треба бути просто щирим. Це єдине. Діти просто не одразу бачать якийсь фальш в тобі. І тим паче, коли я розроблював його і потім вже навчав людей, у нас вже є група людей, які цим займаються, то ми приходили просто, і в нас завжди хороший настрій. Ми розуміємо свої цілі, що ми робимо це для того, щоб якось покращити все те, що ми бачимо зараз на вулиці в даний момент, тому що картина не завжди дуже приємна. Так. І щоб змінити це, треба просто дітям трошки раніше починати вкладати це, щоб через 10 років там бачити якийсь фідбек. Так, Кирило, ви як творець альтернативної програми, скажімо так, як ви думаєте, в чому проблема програми загальноосвітньої, та, яка є в школах, чому вона така нудна? Я сама пам'ятаю свою хімію, свою фізику, астрономію, мені померти хотілося на ній, якщо чесно. Чому так? Чому немає таких молодих, креативних в Міністерстві освіти і науки, серед дирекції шкіл, як ви думаєте? А хто їх туди пустить, це по-перше? Да. Наша система така, яка... Ви не хочете реформувати, до речі? Я думаю на це. Так. Тому що в нас, знаєте, приходять студенти, які закінчують там педуніверситети, якісь педучилища, і кажуть, все, ми хочемо працювати тут. І вони приходять з запалом, яким, знаєте, їм цікаво. Тому що вони самі розуміють, що те, що їм давалось, воно було таке собі. І вони приходять, кажуть, давайте ми зараз ворвемося, ми зараз от це тут поміняємо, а от це тут поміняємо, і взагалі все так класно вийде. Але потім вони штовхуються з системою вже, там, де люди по 50 років працюють в школах, і ніхто не хоче нічого змінюватись, самі не хочуть змінюватись. Вони кажуть, так от є система, яка працює, вона вже обучила там. Але якщо брати в відсотковому співвідношенні вже після випускників, хто чим займається, да? Я сам з області просто, і у нас в області більшість людей там лишалися просто і нікуди не виїжджали далі. І ніхто нікому не пояснив, що ти це вчиш, тому що це тобі треба. А не тому, що ти вчиш, тому що я так сказала, що ти маєш це вчити. Інакше ти отримаєш погану оцінку. Ти можеш отримувати погані оцінки, але потім ти можеш в житті зробити набагато більше цікавого. Так, зрозуміла ваша думка. Наостанок. Топ-3 експонати, ви обіцяли подумати. Топ-3 експонати. Так, топ-3 експонати музею цікавої науки за вашою особистою версією. Давайте для дорослих і для дітей. Давайте. Значить, 3 для дорослих. Є штука шумомір.
Так. Це значить, коли ти, така величезна коробка, де ти засовуєш голову і кричиш. Просто кричиш, так. І тобі показують децибели. Наскільки ти накричав, так? Да, але так. Насправді воно він цікаво в тому, що не можеш навіть не дивитися, скільки ти накричав. Просто покричав і вийшов, і тобі стало давати легше. Так. Є музикальна кімната повністю вся. Барабанні установки, якісь лазерні арфи, фортепіано, собі погрався, просто на барабанах постукав, теж набагато легше стає одразу. Так. Це для дорослих, ми говоримо. Так. І є в нас прям дуже крутий Запорожець. Машина стоїть, ти просто собі сів в машинку і сховався такий від всього світу. Так, і це теж експонат. І теж експонат, так. Ну добре, і для дітей? А для дітей, значить, на ловкость, да? Тест на ловкость. Там діти нажимають кнопочки собі, кнопочка заграється, вони мають швиденько дуже на неї натиснути. Да. Комната оптики для нас взагалі. От для дітей це то, що треба, там є і голограми, є і лазери, і ігри, прям дуже кайфово. І, мабуть, великі катушки Тесла. А в нас в залі прям стоять катушки Тесла розміром, вони десь близько 2 метрів, блискавки в них по 1.5 метри. Мільйон вольт, все класно, дуже подобається всім, всі раді. Що ж, дуже вам дякую, цікаво було вас послухати. Я нагадаю, Кирило Осадчий був в гостях у студії Репортера, і ми говорили, що 24 березня в Музеї цікавої науки відбудеться вечірка «Як приборкати дракона». Мене звати Тетяна Влайда, побачимось. Щасти вам.